For 75% of Ukrainians, corruption remains one of the top concerns, while 63% believe it is highly prevalent in society. Simultaneously, Ukrainians are intolerable of corruption. The share of those who think it should not be justified hits 75%. When asked about corruption, most of Ukrainians think first of all grand and political corruption, hidden in the offices of the deputies and top officials. Still, the share of those who think that the prevalence of corruption throughout governmental bodies, with the exception of police, has dropped. But in real life, the share of those who admitted to have faced corruption personally during the previous 12 months fell to 16%. COVID and less contact among people oust traditional person-official interactions. Across the country, experiences of corruption differ from oblast to oblast. Only in 7 oblasts respondents reported increased levels of corruption, while the rest claimed the same or lower levels. Who has the will to overcome corruption? Citizens, media, and NGOs. However, many are discouraged as they feel anti-corruption fatigue and think their efforts are futile. More than a half vest responsibility for countering corruption in the president and his office. Ukrainians are increasingly confident that this is the responsibility of the specialized anti-corruption bodies like the National Anti-Corruption Bureau, Specialized Anti-Corruption Prosecution Office, National Agency for Prevention of Corruption, or the Higher Anti-Corruption Court. Feel this is incomplete? Get a bigger picture at engage.org.ua. За таку надважливу дискусію, яка у нас щойно була. We had very important discussion just recently. Хочу запросити до слова Дарину Коленюк, яка є виконавчою директоркою Центру протидії корупції. І завдяки її зусиллям така розмова на високому рівні стала можливою вперше в Україні. Доброго дня. Вітаю. Скажіть, будь ласка, коли ви замислювали цю конференцію про гібридні виклики демократії, як ви переконували, що Україна – це саме платформа для такої дискусії? Розумієте, Україна – це країна, де різні авторитарні режими тестують свої гібридні інструменти для того, щоб підривати наш розвиток. Ну, в першу чергу я говорю про Російську Федерацію, про Кремль. Для них Україна – це лабораторія. Лабораторія, щоб тестувати, як підривати намагання українського народу жити гідно, жити достойно і жити заможно. Але водночас, оскільки в нас тестуються всі ці інструменти, в нас тестується також відповідь на ці загрози. Відповідь на дезінформацію, відповідь на корупцію, відповідь на різноманітні правові війни. І ми створювали цей форум, щоб нашим партнерам на Заході пояснити, що успіх України в відсічі цих загроз – це також успіх загалом демократії і демократії на Заході, в країнах Західної Європи, Сполучених Штатах Америки. Тому що спочатку тут тестуються різні дезінформаційні наративи, а завтра ті ж самі дезінформаційні наративи будуть в Німеччині, будуть в Великій Британії, будуть в Сполучених Штатах Америки. Їм поки що це не видно, як втручаються в їхні вибори. А ми тут бачимо, ми ще на виборах Януковича бачили, як різні пропагандистські кампанії просто зрушують країну не в тому напрямку, в якому хоче рухатись народ України. Якщо ми говоримо про очікування, ви ставили собі за мету, і якраз у часі наша розмова відбувається напередодні інших великих міжнародних зустрічей в форматі J7, у форматі членів НАТО. Скажіть, будь ласка, як би ви оцінили успіх київської розмови? Президент Джо Байден оголосив, що в нього буде в кінці цього року саміт демократії. Наш успіх в тому, що в наш саміт, наша відверта розмова про демократію дій вже відбувається. Вона зараз тут, в Києві. Київ готовий до відвертої розмови про демократію і про виклики, які перед нами стоять. Київ готовий давати рішення на глобальні виклики. Ці рішення є цікавими тут, в Україні, ці рішення є цікавими для наших партнерів в Молдові, в Грузії, ці рішення є цікавими також для країн розвинутої Європи. Я вважаю, що такі речі, як електронне декларування України, такі речі, як відбір суддів за участю іноземних експертів,
очищення судової системи за такими інноваційними моделями має бути згодом трансформовано і використано в інших країнах. Тобто... Доступ до інформації, відкриті державні реєстри – це те, чим ми можемо похвалитися в Україні. Тобто марафону все насправді лише починається, і після цього ще буде ціла низка, я думаю, інших неформальних зустрічей для того, щоб такі інструменти були втілені в інших країнах і найкращі практики ширились. Так, і для нас це також дуже важливо заявити свій голос про такі речі, які як слон в кімнаті, про якого ніхто не говорить. Північний потік-2 – це класичний приклад стратегічної корупції. Це проєкт, який підриває не тільки економіку України, не тільки можливість держави України протидіяти, протистояти Кремлю, а це проєкт, який підриває основи єдиної Європи. Він дуже сильно розділяє різні європейські країни. Це проєкт, який також підриває якісь ціннісні заклики до цінностей і в Сполучених Штатах Америки. Тобто, з одного боку, президент Байден оголошує, що корупція є основою, є однією з основних загроз національної безпеки, а з іншого боку, раптово знімаються санкції з компаній, які будують «Північний потік-2». Хоча ця кампанія, цей «Північний потік-2» – це яскравий приклад корупції. Тому ми хочемо відверто задавати це питання. Ми запросили представників і Сполучених Штатів Америки, і представників Європейського Союзу, Німеччини відверто про це поговорити. Ми згодні з тим, що в Україні є багато над чим працювати. Так? В Україні потрібно провести судову реформу, ми над цим важко працюємо. Але не тільки Україна має працювати. Мають працювати і змінювати щось також демократії на Заході. У нас демократія в дії. Демократія в дії має стати також і в країнах розвиненої демократії, в так званий Захід. Тому що вони можуть втратити ці цінності, до яких вони звикли. І Україна – це нагадування для країн розвиненого Заходу, що демократія не може стояти на місці. Постійно має бути рух, це постійний марафон. Це цінності, за які потрібно стояти. І інколи платити дуже високу ціну. Дякую вам, що ви такі питання підняли під час нашого марафону, під час нашого форуму. І я знаю, що окрім роботи безпосередньо в цій студії, робота тривала протягом багатьох місяців до проведення заходу. І, зокрема, я хочу познайомити вас іще одним проєктом в рамках форуму «Демократія в дії». Він називається «Youth Vision» – «Бачення молоді». Команда організаторів конференції – розуміє абсолютно, що жодна розбудова справедливого демократичного суспільства неможлива без голосу наступних поколінь, без голосу тих, в чиїх інтересах ми все це робимо і хто незабаром буде сам ухвалювати важливі рішення. Тому ми запитали молодих людей у різних куточках світу, а що, власне, вони думають про демократію, цінності, як вони, молоді люди, можуть сьогодні впливати на уряди своїх країн. Відео. Ukrainians have managed to change the government, as only the government can change the country. After the revolution, we have achieved certain victories, such as healthcare reform, new anti-corruption institutions, and visa-free travel. But to achieve justice in our society, we should continue fighting for the rule of law. And we, as a young generation, are ready to stand for democracy in action. Good evening, distinguished guests. Allow me to make three suggestions on this topic of how we respond to... Є три питання, як ми реагуємо на порушення прав людини і на корупцію. Я думаю, що було б чудово, якби б Штати переосмислили свою політику і також щодо незаконних фінансових потоків, певних корупційних схем. Бо що я знаю про свій регіон у Південній Африці, це те, що багато грошей, які потрібні для розбудови наших громад, наших країн, наших регіонів, вони сидять в офшорних банках.
Ще одне, потрібно допомагати країнам, які мають менше сили, для того, щоб називати напряму тих людей, які діють з поза меж країни, для того, щоб впливати на ту політику, рішення, що там приймаються, до того моменту, навіть який міністр має обіймати яку посаду. Нещодавно якраз це було зроблено. Виявили ту, назвали ту сім'ю, яка відповідає за розповсюджену корупцію у південноафриканських країнах. І врешті-решт треба також допомогти створити нові норми, які створюють справедливе середовище для всіх держав. Звісно, є ще й інше, що ми можемо зробити. Дякую. Наша наступна панель буде присвячена планам України інтегруватися в Північно-Атлантичний альянс. Тому, що вже зроблено, які виклики перед нами залишаються. Але ми маємо спеціальне дослідження, яке зробив Центр «Нова Європа». Воно включає в тому числі питання не лише, чому НАТО є привабливим для України, але і чим Україна є важливою для Північно-Атлантичного альянсу. Документ представить директорка Центру «Нова Європа» Альона Гетьманчук. Дуже дякую, Інно. Дуже дякую, Інно. Для Центру «Нова Європа» велика честь бути не лише партнером цієї конференції, але й зробити аналітичний внесок в нинішню конференцію у вигляді такого дослідження. Ми вважаємо, що це дослідження дуже вчасне, оскільки за тиждень, як вже сьогодні неодноразово згадувалось, відбудеться саміт НАТО у Брюсселі. І на цьому саміті буде, поміж іншого, дискутуватись нова стратегічна концепція Альянсу до 2030 року. Для України дуже важливо, на наш погляд, щоб під час дискусії цієї була не лише підтверджена політика відкритих дверей Альянсу, але й розпочалась також серйозна дискусія про те, яким чином втілювати цю політику відкритих дверей щодо України і в Грузії в наступні 10 років. Адже Україна, і про це потрібно завжди пам'ятати і в Києві, і в Брюсселі, і в столицях НАТО. Вона є не лише партнером Альянсу, але вона є й аспірантом на вступ до Альянсу. Прошу подивитись на наш перший слайд, який, власне, зображує ці два взаємодоповнюючі треки. Один – це Україна як партнер Альянсу, і один – Україна як аспірант на вступ. Що ми наразі маємо як аспірант? Ми маємо декларацію Бухарестського саміту від 2008 року, в якій чітко вказано, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. Тобто, де-факто, ми маємо євроатлантичну перспективу, яка була нам надана в Бухаресті. Ми маємо, образно кажучи, пункт призначення. І цей пункт призначення – це членство. І він був визначений в Бухаресті. Але ми досі не маємо маршруту до цього пункту призначення. І на наш погляд, і в дослідженні нашому ми доводимо, чому, власне, важливо вже сьогодні визначити і прокласти цей маршрут до членства, до цього пункту призначення. Наша пропозиція, щоб цей маршрут, він пролягав через реформи. Це те, на чому постійно наголошує НАТО, і, власне, те, на чому наголошуємо ми. Для того, щоб це відбулось, ми пропонуємо розробити таку дуже деталізовану дорожню карту реформ, умовно назвавши її планом сумісності України з НАТО. Виконання цієї дорожньої карти, воно дасть можливість Україні долучитись до Альянсу, фактично за одну ніч щойно для цього виникне відповідне вікно можливостей. Тобто ця карта не міститиме чітких часових параметрів, а також ця карта, вона може базуватись чи може включати в себе план дій щодо членства, але може не включатись, а опиратись на наявні інструменти, скажімо, річні національні програми Україна-НАТО, але, і це необхідна умова, суттєво посиливши їх за змістом, а також посиливши моніторинг з боку НАТО. Чому така дорожня карта важлива
і чому її варто було б розглянути спільно з НАТО. По-перше, з моменту Бухарестського саміту, на якому, власне, Україна отримала євроатлантичну перспективу, минуло вже 13 років. Виникла дуже серйозна пауза, яку потрібно, власне, наповнити на цьому інтеграційному трекові. За цей час, за 13 років, ми єдине, що ми отримали, це підтвердження нашого статусу аспіранта. Це все. Звичайно, потрібно рухатись так, як ми рухаємося як партнер Альянсу. В минулому році, ви знаєте, Україна отримала статус партнеру з посиленими можливостями. По-друге, наступний слайд попрошу. Така дорожня карта, вона була б дуже важливою в контексті реформ. Ми вважаємо, що це був би дуже додатковий, серйозний мотиватор для всіх реформаторських сил в Україні. І навіть вже той наявний рівень взаємодії з НАТО, який є на сьогодні в Україні, він довів, що низка позитивних трансформацій, позитивних змін відбулася саме завдяки взаємодії з НАТО, за підтримки з НАТО. Ми переконані, що більш тісна інтеграція з Альянсом, вона лише сприятиме і надалі тому, щоб ці реформи відбувались, принаймні в низці сфер, починаючи від демократичного і цивільного контролю, закінчуючи реформою оборонних закупівель і закінчуючи запуском фактично оновлених спецслужб, зокрема Служби безпеки України. Деякі з цих реформ започатковані, але їх потрібно далі продовжувати, і разом з НАТО це буде робити значно простіше. За аналогією того, як реформи відбувались з допомогою плану дій щодо візової лібералізації з Європейським Союзом. Наступний слайд попрошу. Друга причина, чому це важливо, тому що Україна зробила дуже важливий внесок вже в євроатлантичну безпеку, і ми впевнені, що вона буде продовжувати його робити. Починаючи від прихильності українців до демократичних цінностей, які сповідує НАТО як альянс, і які, власне, не дозволили в Україні встановити авторитарний режим двічі. Йдеться також про безпрецедентний внесок у світ без'ядерної зброї. Йдеться також про допомогу в пандемічні часи, зовсім новий кейс, коли українські літаки перевезли 950 тонн медичних вантажів лише в першій половині 2020 року. Йдеться про цінний наш досвід в плані боротьби з гібридними загрозами. Йдеться про наш реальний бойовий досвід, участь у всіх ключових операціях НАТО. І ще багато речей, які є дуже важливими, підкреслюють, що Україна спроможна робити цей внесок. Останній момент. У НАТО дуже багато говорять про ризики від того, якщо Україна, а також Грузія будуть запрошені до Альянсу. Але в нашому дослідженні ми доводимо і ми пояснюємо, і, власне, вперше ми про це пишемо і аналізуємо, про те, якими будуть ризики від незапрошення України та Грузії до Альянсу. Тому що ми вважаємо, що ці ризики будуть теж вагомі. І, можливо, найвагоміший з таких ризиків буде ризик втрати державності України, тому що можуть перемогти проросійські сили, для яких ця державність не є такою цінності. Але також і ризики, пов'язані з майбутньою агресією Росії, тому що Росія дуже добре відчула і зрозуміла, що варто їй створювати все нові-нові конфлікти для того, аби блокувати інтеграцію до НАТО, України та Грузії. Підсумовуючи, у НАТО постійно наголошують, Україні варто зосередитись на реформах. Ми це чули і сьогодні від Мірчі Джоане. Ми вважаємо, що дійсно, давайте спільно зосередимося на реформах, спробуємо узгодити таку дорожню карту, такий план сумісності з НАТО. Чи це буде через план дій щодо членства, чи не включатиме план дій щодо членства, це вже інше питання. Наша фінальна мета – це членство, а не план дій щодо членства. І якщо в НАТО не забракло політичної волі на Бухарестському саміті визнати, що Україна і Грузія будуть членами в Альянсі, я впевнена, що в НАТО не забракне політичної волі, щоб ми спільно розробили маршрут до нашого кінцевого пункту призначення, яким є членство в Альянсі. Дуже дякую.
Альоно, дякую вашій команді за таку оцінку ризиків. Вона є надважливою. Ми продовжимо розмову про перспективу України доєднання до НАТО вже в форматі панельної дискусії. І в мене є вже гостя в студії. Це Катаржина Писарська, яка є співголовою Варшавського безпекового форуму. Dear Катаржина, welcome to Kyiv. Вітаємо в Києві. Дуже дякую. Приємно бути тут. Хочу спочатку привітати організаторів, що не провели таку колосальну подію. Ганна Гопко, Дар'я Калинюк зробили реально важливу роботу. Дуже дякую за цю можливість. Дякую, що приєдналися до нас. І з нашої наступної панелі ми будемо в основному зосереджуватись на перспективах членства в НАТО, України і Грузії. Чи можете ви нам нагадати про перспективи чи, можливо, досвід Польщі щодо вашої інтеграції до НАТО? Так, звичайно, я думаю, що найважливіше, що потрібно пам'ятати, це те, що успішна трансформація Польщі від планованої економіки до комунізму і комунізму та демократії, це той факт, що ми все-таки вирішили приєднатися до західних інституцій, включно з ЄС і НАТО. НАТО для нас був таким оборонною парасолькою, і в той же час ЄС дав нам економічні можливості, справді чудові, які нам були настільки потрібні. І, звісно, саме ця перспектива, та й більші перспективи, чи наприкінці дня ми справді захотіли провести ці реформи, це була тоді, це просувалося бипартійними зусиллями з усіх боків для того, щоб приєднатися до НАТО, до Європейського Союзу. І всі ті болючі реформи, які нам довелося пройти, одна з великих причин, важливих причин, чому ми змогли їх запровадити, то це, звісно, ось це розширення. І коли ми говоримо про Україну, Грузію, НАТО, теж дуже важливо пам'ятати, що це, звісно, батіг і пряник, але також і чітке бачення, куди рухається Україна разом із нами, Західним альянсом, трансатлантичною спільнотою. Це ключове для успішності українських реформ. Я сподіваюся, що буду говорити саме про це із учасниками панельної дискусії, з нашими шанованими промовцями. Насправді, вже з нетерпінням чекаю на цю розмову. Тобто, Катаржина, вам слово. Буквально за декілька секунд ми будемо продовжувати. Дуже дякую. Пані та панове, мене звати Катаржина Писарська, я співзасновниця і співголова форуму безпеки. Для мене дуже приємно бути головою сьогоднішньої сесії на конференції «Нуль корупції», яка називається «Україна, Грузія, НАТО 2030». І відкриття відповідного інструменту для покращення урядування та демократії. У нас є справді чудова підбірка промовців, які будуть приєднуватися до мене буквально дуже скоро. Серед них це заступник прем'єр-міністра України з європейської та євроатлантичної інтеграції України пані Ольга Стефанішина, але також і Раса Юкнявічене, депутатка Європейського парламенту, а також колишня президентка парламентської асамблеї НАТО, а також з Грузії співзасновник та віце-президент Грузинського інституту стратегічних досліджень Іраклі Порчхідзе, який, знову ж таки, як я сказала, буде обговорювати це важливе питання. Але перш ніж ми почнемо нашу панельну дискусію, хотілося би перенестися по той бік Атлантичного океану і для вступу із іншого дуже особливого гостя сьогоднішньої дискусії. Хочу привітати серед нас пані Лора Купер, яка є заступницею помічника міністра оборони США, яка буде, знову ж таки, десь на вступні зауваження по дуже важливим аспектам будь-якого виду такого подальшого розширення альянсу. Питання з реформ в обороні і також конкретних планів. Пані Купер, дуже приємно бути з вами сьогодні. Приємно вас тут вітати. Як ми вже сказали, хотіли би почути від вас вступне слово, а потім від мене буде декілька питань. Отже, пані Купер, слово вам.
Дуже дякую. Доброго вечора з Пентагону. Шкода, що не можу бути з вами особисто в Києві, але наразі відео з Пентагону – це те, на що вам доведеться погодитись. Хочу подякувати організаторам конференції за можливість обговорити те питання, про яке я дуже часто думаю. Це дуже важливе питання оборонної реформи. І також хочу надати вам декілька думок про оборонні відносини між США і Україною. Зокрема, у світлі нещодавнього загострення ситуації з боку Росії, також збільшення кількості військових сил у Криму та навколо кордону. Хочу підкреслити, що Америка завжди підтримує суверенність України, так само, як і територіальну цілісність та євроатлантичні амбіції. Україна є критично важливим партнером на фронті російської агресії. Росія є окупантом Криму і підживлює конфлікт на Донбасі, прагнучи змінити кордони силою. Ми не повинні цього приймати, як уже скоєний факт. Агресія Росії – це не тільки українське питання, це загроза для Європи, Сполученим Штатам і, звичайно, стабільності міжнародного правопорядку. Сполучені Штати вже давно розуміють, що демонстрація сили та єдності серед союзників НАТО і партнерів є дуже важливими компонентами для того, щоб стримувати російську агресію, а також примус. І в тому ж самому світлі США взяли на себе обов'язок забезпечити, щоб двері НАТО залишалися відкритими для країн, що хочуть приєднатися, коли вони готові і зможуть взяти на себе відповідні зобов'язання, пов'язані з членством, а також допомагати безпеці в євроатлантичному регіоні. Для цього ми продовжуємо працювати разом із українським урядом, захочемо його впроваджувати глибокі, комплексні та вчасні реформи, які є необхідними для того, щоб просувати євроатлантичні амбіції, підтримуючи безпечну, процвітаючу, демократичну та вільну Україну. Україна вже дуже серйозно просунулася за 30 років незалежності. І, зокрема, з 2014 року, коли відбулася Революція Гідності. Я хочу процитувати буквально декілька прикладів того прогресу в реформах. По-перше, те, що Україна прийняла закон про національну безпеку у 2018 році, що надало законодавчу основу для того, щоб гармонізувати схему безпеки з євроатлантичними принципами, а також це стало основним кроком вперед на шляху до цілі, для того, щоб досягти взаємообов'язки з НАТО. У березні 2020 року президент Зеленський підписав поправку, яка відділяє посади від головнокомандуючого Збройних сил. Відповідно, ця нова система командування вже врешті-решт вже це обмежує, тому що це основна структура, основна риса західних структур. Також прогрес по іншим законодавчим діям. Це, звісно, те, що було прийнято закон про оборонні закупівлі, а також законопроекту, який може привести врешті Україну до західної безпекової системи за західними стандартами. Крім того, минулому році, за цей рік, ми побачили, що вже прийнято і національну стратегію національної безпеки, і національну військову стратегію, які тепер перетворили на закон стратегічні цілі країни і створили умови для реформи взагалі по всій оборонній системі України. У той час, як український уряд вже зробив серйозний прогрес на цьому шляху, то не менше є певні ділянки, про які хотілося поговорити, які вимагають подальшої уваги. Сполучені Штати заохочують Україну прийняти ті закони, які чітко обмежують обов'язки Міністерства оборони та українських збройних сил. Саме це найкраще допоможе Україні, українській обороні гармонізуватися із принципами НАТО. Що ж стосується оборонної промисловості, ми заохочуємо країну прийняти стратегію для того, щоб краще підтримувати потреби українських збройних сил і, звісно, українські економічні цілі. У той час, як впроваджуючи ефективне корпоративне управління і принципи наглядової ради, які відповідають глобальним найкращим практикам. Подібно до цього, США також вважають, що прийняття контролю прямих іноземних інвестицій вже є в інтересах національної безпеки дуже важливі для того, щоб захищати критично цивільну та оборонну інфраструктуру
інфраструктуру від іноземної експлуатації. Ефективні процеси оборонної індустрії, так само як інститути, допоможуть постійно покращувати бойову спроможність, зменшить корупцію, а також відкриють двері для більших західних інвестицій. Департамент оборони також дуже сильно захоче Україну продовжувати впроваджувати свій закон про оборонні закупівлі для того, щоб створити глобально конкурентоспроможний процес, покращити ефективність, а також збільшити прозорість у циклі оборонних закупівель. Крім того, хоча вже і обіцялося, що буде реформа саме кадрова, Україна має продовжувати просувати ці реформи для того, щоб справді перетворити українські збройні сили і прокласти шлях для системи управління кар'єрною західному стилі. Сполучені Штати взяли на себе обов'язок допомагати Україні у впровадженні цих реформ. І ми також підтримуємо всі зусилля для того, щоб допомогти модернізувати оборонну систему України згідно із стандартами НАТО. Щорічні програми під гідною комісією Україна НАТО є цінним ресурсом для того, щоб просувати ті реформи, які потрібні для того, щоб і надалі прагнути до членства в НАТО. Я заохочую вас найкраще використати цей форум, а також і переваги програми з розширення спроможності, які проводяться через пакет комплексної допомоги НАТО, і також нещодавно через покращені можливості саме статусу партнера для того, щоб забезпечити краще взаємозамінювання з допомогою вчень та тренінгів. США також дуже цінує внески до цих зусиль від союзників, які підтримують Альянс через координовану систему зусиль. Але завжди є також можливість, коли окремі союзники можуть працювати в двосторонньому режимі, робити більше в плані того, щоб надавати більше ресурсів для цих важливих натівських програм. Сьогодні хотілося б завершити цей короткий коментар, згадавши, наскільки я хочу побачити постійний прогрес на основі того, чого Україна досягла вже зараз. Дуже важливо, щоб ми всі разом працювали і підтримували той момент в основі реформ, а США далі продовжували отримувати внески та партнерство від союзників та інших партнерів. Врешті-решт, також хочу підкреслити, що США залишаються зобов'язаними до того, що продовжує наше політичні, економічне та військове співробітництво із Україною на підтримку ще потужнішого і більш сталого стратегічного партнерства між нашими двома великими націями. Дуже дякую за можливість виступити сьогодні. Дуже дякую, Лора. Дуже дякую, Лора, за ваш виступ. І дозвольте мені продовжити нашу розмову кількома питаннями, але перед цим я б хотіла представити нашу гостю, віце-прем'єр-міністерку України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, яка приєднається до нашої дискусії. Але перше, я хочу поставити кілька питань, Лора, вам. Ви озвучили кілька кроків, які Україна повинна зробити, коли ми говоримо про реформи у сфері оборони та безпеки. І я розумію, що ці кроки абсолютно необхідні. Але так само, як ми бачили у звіті, ми повинні підкреслити, що Україна уже гармонізувала свої дії згідно різних ініціатив НАТО. Це стосується не тільки місій НАТО та роботи у Афганістані, але, наприклад, витрат 2% бюджету на оборону. І також вони підвищили, також гармонізацію із військовими операціями, і також ви знаєте, що деякі кроки були не зроблені навіть і уже діючими членами НАТО. Як ви думаєте, чи в Україні є шанс вступити до НАТО десь наступні 10 років? Дуже дякую. Я дуже щаслива була почути, що ви озвучили ті важливі кроки, які Україна вже змогла зробити як партнер Штатів та НАТО. США повністю підтримує
Бухарестський меморандум, який стверджує, що Україна стане членом НАТО. І ми готові працювати з Україною для того, щоб підтримувати реформи, які б допомогли цьому вступу. Я б хотіла сказати ще раз, що жодна країна не має вето, жодна третя країна не має вето щодо прагнення інших країн вступити до НАТО. Але є політичні сумніви серед інших членів НАТО щодо просування НАТО на схід. Як ви думаєте, чи є засильне відчуття, що у Росії може бути це право вето щодо просування НАТО на схід? І що ви думаєте про вплив Росії? Я хочу повторити, що Росія не має право вето, і ми повинні зробити все можливе для того, щоб цього не сталося. Особливо, якщо ми говоримо про суверенні вибори інших держав. У їхньому виборі, які альянси чи партнерства не хочуть підписати. Якщо ми говоримо про Україну, все ще потрібно запровадити кілька реформ, які є абсолютно необхідними для того, щоб Збройні сили України були готовими до співпраці з НАТО. Тому ми концентруємося саме на реформах, для того, щоб ми могли переконатися, що Україна буде готова до вступу. І тут точно йде мова про право вето третьої сторони. Дуже дякую, Лоро, за цю важливу заяву. Дуже дякую, що змогли відкрити нашу панель. Ми повернемося до цієї дискусії із нашими шановними гостями. І я хочу запросити нашу першу гостю, віце-прем'єр-міністерку. І моє питання до вас. Я переконана, що ви як людина, яка відповідає за євро та євроатлантичну інтеграцію, ви часто чуєте це питання. Але чому запрошувати Україну? Які переваги мати ще одного члена, якщо на території цієї країни відбувається конфлікт? Я впевнена, що ви чуєте дуже часто про нестабільність і яка створює проблеми для вступу. Які аргументи ви можете навести? Дуже дякую. Дуже дякую, Лора, за ваші повідомлення, ключові повідомлення. І в мене не було сумнівів, що ви підтвердили, що Україна та Грузія вступить до НАТО, і те, що Росія не має права голосувати, і так само важливо проводити реформи в Україні. Це ті повідомлення, які ми чули від більшості доповідачів сьогодні, про практичні кроки України, якщо особливо, якщо ми говоримо про реформи. Звичайно, що то питання, яке я чую дуже часто, звичайно, який внесок може зробити Україна щодо політик безпеки та оборони. Фактично НАТО не має стратегії у цьому регіоні, проте в Україні вже є стратегія, захищаючи наші кордони, використовуючи різні методи для цього. Але я б хотіла сказати, що не Україна повинна відповідати на питання. Ми говоримо про зобов'язання, які кілька років тому були висловлені членами Альянсу. І лідерство України та громадяни України терпляче чекали, проте ми зрозуміли, що тиша – це не підходяща стратегія, тому що Бухарестський саміт – це був історичною подією, і нам потрібно тепер історичні відповіді. І я говорю не тільки, що це важливо підняти це питання перед самітом, який буде відбуватися найближчим часом, але нам дуже важливо піднімати питання щодо приєднання України до НАТО. І фактично ми не чуємо конкретних відповідей, коли це може статися. І політика відкритих дверей повинна бути новою політикою щодо України у стратегії до 2030 року. І найбільшу помилку, яку може зробити Альянс, це не дати відповіді Україні та Грузії, не дати чітку відповідь на те питання, на яке вже була дана відповідь багато років тому.
Якщо ми говоримо про наших партнерів, і я говорю не тільки про США, але і про Нідерланди, країни Бенелюксу, Німеччини, ніхто не хоче злити Росію. Говорить, що ніхто не хоче дратувати Росію, і ми часто чуємо це. І часто ми чуємо, що відповіді на це питання і причина, чому ми не отримуємо відповідь на цю обіцянку в 2008 році, вони нам часто говорять, що тільки коли лідерство, керівництво Росії буде змінено, тоді Україна почує відповідь. Але ми говоримо на те, що Росія ніколи не зупинала те, що ця відповідь була вже озвучена у 2008 році, проте вони зайшли на територію Грузії одразу після саміту. І так само ми не чули відповіді про те, Росія анексувала територію України. І тепер ми знаємо, що вже на часі вже більше ніж 40 тисяч українських військових були вбиті російськими збройними силами. Тобто потрібно розуміти реальність, що це не те, що ми не повинні дратувати Росії. Ми говоримо про те, що потрібно захищати наші держави від міжнародних агресорів. І Україна заявляє, що ми готові це робити. Ми не приймаємо формат, коли ми не отримаємо відповідь на те питання, на ту відповідь, яку ми вже чули в 2008 році, хоча не відбувається продовження. А тепер щодо вашого питання, щодо нашого внеску. Сьогодні Україна – це не тільки ми приймаємо підтримку, проте ми і є донорами, оскільки ми знаємо вже, як протистояти гібридним загрозам. Також Україна знає, як боротися з Росією не тільки у військовій сфері, проте і з гібридними загрозами від Росії. Україна забезпечує безпеку країни без використання ядерної зброї. Україна – це єдина країна-партнер НАТО, яка брала участь у більшості місій та НАТО, і які вже були озвучені сьогодні попереднім доповідачем. Українські військові офіцери були названі як найбільш досвідчені та професійні, які мають великий рівень поваги від представників НАТО. Україна, навіть якщо не є членом НАТО, дотримується вимоги витрачати не менше 2% ВВП на безпеку та оборону, і цього року це 5%. Україна активно впроваджує реформи, і ми постійно чуємо реформи, які є необхідними. Ми часто це чуємо, ми дійсно впроваджуємо їх і робимо всі необхідні кроки. Ми проводимо реформу Збройних сил, сфери оборони про не менше 2% ВВП, також публічні закупівлі у сфері безпеки та оборони. Ми все це робимо згідно політикам НАТО. І цей парламент та зараз керівництво країни, вони продовжують рухатися в цьому напрямку, так само впроваджуючи антикорупційні закони. І, звичайно, ми будемо продовжувати рухатися в правильному напрямку. Проте нам потрібно не тільки, щоб визнавались наші успіхи та, можливо, якісь недоліки, але нам потрібно, щоб ми запровадили план дій щодо членства, для того, щоб розуміти, що ми маємо єдність із нашими партнерами, щоб переконатися, що трансатлантичні союзники, вони можуть об'єднатися навколо складних питань, і що вони могли відігравати важливу політичну роль для того, щоб переконатися, що НАТО готовий взаємодіяти на політичній арені. Тому наше повідомлення насправді дуже просте.
Україна залишається і завжди буде дотримуватися нашого шляху щодо впровадження реформ. І цієї п'ятниці Рада безпеки та оборони, вони зміцнять наші зусилля щодо євроатлантичної інтеграції. І всі ті виступи, які ви чули сьогодні, це частина цієї програми, цієї роботи, які об'єднають усіх лідерів та політиків нашої країни. Але що потрібно Україні та іншим країнам в цьому регіоні? Нам потрібна єдність і підтримка. Чи то ми говоримо про трансатлантичну єдність щодо взаємної побудови демократичних процесів в усіх країнах. І наступному саміті НАТО, який відбудеться цього року, нам потрібно почути відповіді. І ми переконані, що демократичні нації, які є членами НАТО, вони також будуть демократичними і так само будуть дотримуватися всіх тих цінностей, яких вже дотримується Україна. Дуже дякую. Дозвольте поставити кілька питань щодо цього саміту НАТО, який ви згадали. Які ваші очікування? Чи почуєте ви чіткі політичні заяви щодо майбутньої інтеграції? Я розумію ваші очікування, але як ви думаєте, реалістично, що ми можемо побачити наступного тижня? Ми всі з нетерпінням чекаємо цього заходу наступного тижня. І я хочу сказати, що у нас дуже багато друзів серед членів НАТО, які зробили все можливе для того, щоб надати відповіді і прояснити, зробити чіткішим розумінням цієї політики відкритих дверей. Проте все одно ми стикаємося із великим рівнем скептицизму. І зважаючи на те, що ми почуємо в понеділок наступного тижня, ми будемо знати, що як взаємодіємо з тими країнами, які все ще скептично налаштовані щодо України, і також які бояться Росії. Тому дуже важливо почути конкретні заяви. І так, звичайно, буде заява щодо політики відкритих дверей, щодо України та Грузії, але для нас важливіше продемонструвати стратегічну терплячість, але так само стратегічне дотримання цього альянсу та співпраці. І, звичайно, буде дуже важливо чітко надати карту, дорожню карту вступу. Тому все ще поки що ми не чули або не бачимо чітких перспектив, що ми почуємо саме те, що ми хочемо почути, але ми робимо все можливе для того, щоб дійсно почути чітку відповідь, і ми будемо продовжувати будувати цю єдність із тими країнами, які ще нас не так підтримують. І що важливіше, що українці та керівництво країни, ми не відступимо, нам дійсно потрібно почути відповіді, і нам потрібно дійсно отримати цю дорожню карту. Моє останнє питання стосується більш нашого польського досвіду. Дуже часто не зовсім усвідомлюється, як багато адвокації та лобіювання проводиться країнами Центральної Європи для того, щоб вступити до НАТО. Ми мали не тільки абсолютно політичну волю всіх політичних партій в Польщі, в Угорщині, наприклад, але так само ми намагалися залучити польську громаду у Штатах чи угорську громаду у Штатах. Вони робили все можливе для того, щоб підтримати цю роботу. Вперше, ніж Чехія, Угорщина та Польща вступили, і вони зробили все можливе для того, щоб переконати сенаторів, щоб підтримати цей вступ. І коли ми отримали підтримку штатів, далі ми продовжили до інших країн. Ми поговорили з Німеччиною, з Францією, продемонстрували, що ми абсолютно віддані на цьому шляху.
І я часто говорю, що НАТО не просто розширилось. Ми зробили все можливе, щоб вступити. Не існувало консенсусу. Ми стукали всі можливі двері. Перш ніж Мадлен Олбрайт заявила, що так, давайте це робити, Штати не були переконані, що це був правильний час для наших країн. Але так, у нас був цей чудовий демократичний момент, де ми могли відчути, що всі зараз буде проводити реформи, що Росію не сприймали ворогом. І також навіть наш президент говорив, що, можливо, Росія мала б вступити до НАТО. Тоді був момент оптимізму, дійсно таке відчуття, що світ змінився, що демократія перемогла, що ми будемо надалі співпрацювати в цьому форматі, який буде виграшним для всіх. А що ви думаєте зараз? Тому що у цій ситуації, тому що зараз іде трішки демократичний спад у світі. Чи вселяє вам це песимізм трішки, зважаючи на це середовище? Що робить нас трішки більш песимістами? Ми розуміємо, що це не рішення, яке приймається за одну ніч. Ми розуміємо, що ми на початку дуже довгого шляху, і ми намагаємося спілкуватися з усіма країнами для того, щоб мати діалог. Але я бачу певний рівень відкритості. Вони готові вислухати наші аргументи. Вони готові працювати разом на національному рівні, але так само і на політичному рівні. Про те, що вселяє більше песимізму, ми розуміємо, що зараз не найкращий політичний момент. І дійсно, ваша країна та багато інших країн, ви це розумієте, але ми, українці, ми переконані, що саме це єдиний той політичний момент, період, тому що президент Штатів це єдиний президент Сполучених Штатів, який так багато знає про Україну, який має ці особливі почуття щодо нашої країни. І фактично це єдиний президент США, який може політично та емоційно підтримати Україну на цьому шляху. І ми хочемо покладатися на Штати, що вони будуть підтримувати Україну на цьому шляху. І ми бачимо підтримку наших євроатлантичних амбіцій. І ми сподіваємося, що Штати почне відігравати більш активну роль і підтримувати нас ще більше. Але ми говоримо про стратегію на 10 років. І ми говоримо про 14 членів, які підтримують політику відкритих дверей і підтримують Україну та Грузію на цьому шляху. Тому це чудовий момент почати цю дискусію, тому що 10 років Україна терпляче тихо мовчала щодо плану щодо членства. Але ми вважаємо, що саме зараз той момент, коли нам потрібно почати цей дискурс, особливо коли ми маємо підтримку в країн Балтики, Болгарії, Польщі, які вже пройшли цей шлях. Вони знають, як будувати цю єдність, як знаходити правильні аргументи. І нам надзвичайно приємно, що ми маємо підтримку цих країн і будуть нас підтримувати наступні 10 років. Дуже дякую, пані Ольго. Надзвичайно приємно було спілкуватися з вами. І я хочу запевнити вас, що ви маєте повну підтримку Варшави. І я сподіваюся, що на саміті наступного тижня ви отримуєте відповіді, які ви очікуєте. Пані та панове, зараз ми рухаємося далі і переходимо до нашої дискусії. У нас є двоє шановних гостей, які будуть коментувати звіт. Вони також будуть коментувати щодо майбутнього України в НАТО. І також я хочу запросити Раса Юкнявічене, депутатку Європейського парламенту. Вона була президенткою парламентської асамблеї НАТО. Але так само я хочу дати слово Іраклії Порчхідзе,
який зараз є співзасновником та віце-президентом Грузинського інституту стратегічних досліджень. Дуже дякую, що змогли приєднатися. Та дуже дякую за вашу терплячість, тому що ми даємо вам слово трішки пізніше, ніж планувалося. Проте зараз ми можемо почати нашу дискусію. Тому дозвольте, я одразу почну з питання до Реси. Я хочу запитати вас, вислухавши нашу дискусію, але так само я сподіваюся, що ви вже чули звіт раніше. Як ви думаєте, які є ризики, якщо Україна та Грузія не будуть запрошені до НАТО? Особливо, зважаючи на те, що ви представляєте ту країну, яка приєдналася до НАТО у 2004 році і змогла припинити вплив Росії у вашому регіоні. Як ви думаєте, які є ризики, якщо Україна та Грузія не будуть запрошені до НАТО? Дуже дякую. Перш за все, дуже дякую за запрошення. Це було надзвичайно цікаво послухати, що вже було сказано, і я погоджуюсь майже з усім, що було презентовано, особливо з виступом віце-прем'єр-міністрки. Але я б хотіла почати з того, що я хочу сказати, що я трішки засмучена. Я вже трішки втомилася говорити про одне і те ж протягом 10 років, починаючи з 2008 року, після Бухарестського саміту, коли план не був наданий Україні та Грузії. І це була величезна помилка. Я все ще так вважаю. І навіть якщо... І я розумію, що ті події, які відбулися далі у Східній Європі, це ще підкріплює мою думку, що це була помилка у 2008 році. Звичайно, були запроваджені важливі документи, але все ж треба було вчинити інакше. Відповідаючи на ваше питання, що станеться, якщо Україна та Грузія не будуть запрошені? Ми живемо на європейському континенті, проте Європа все ще не об'єдналася після Другої світової війни. Ми згадуємо кожного року річницю підписання Ріббентроп-Молотов пакт. Але ми все ще бачимо кордони цього пакту на карті Європи. І ми все ще не вирішили цю проблему навіть з тих часів. І ми те покоління, яке повинне нарешті це зробити. Ми сьогодні говорили про право вето. І НАТО завжди говорить, що жодна третя країна не має право вето. Але НАТО повинна рухатися вперед і зробити наступні кроки щодо членства або ж чіткіший план щодо членства України та Грузії для того, щоб продемонструвати, що треті країни не мають право вето. Тому що все ще дуже багато людей переконані, що це неформальне право все ще існує. І якщо ми говоримо про наслідки, якщо Україна та Грузія не будуть запрошені, звичайно, у майбутньому реформи можуть допомогти вступити десь у майбутньому, тому як мінімум ви не повинні здаватися, тому як мінімум ви не боїтеся Росії, тому що деякі країни, деякі політики, які є членами НАТО, вони бояться Росії. Я хочу говорити чесно з вами. Нам потрібні сильні лідери в НАТО, які б не боялися рухатися вперед. Але
найважливіше, що членство чи план щодо вступу – це може зупинити Росію в майбутньому. І єдине, що я можу сказати, що єдиний спосіб допомогти Росії змінитися в майбутньому – це допомогти підтримати Грузію, Молдову та Україну. Тому це найважливіше, що нам потрібно зрозуміти, щоб допомогти Росії змінитися, тому що без цього Росія буде залишатися імперіалістичною і матиме ці територіальні амбіції, які дуже важливі для теперішнього режиму Кремля. І вони будуть діяти найбільш агресивно, якщо ми будемо боятися Росії і не будемо надавати членство, чи принаймні чіткіший план щодо членства. І ми зможемо допомогти Росії змінитися, щоб вони зрозуміли свою іншу роль у Східній Європі. Дуже дякую, Ресо. Я проводила панель із вами, я знаю, що ви завжди говорите дуже чесно та відкрито, тому я думаю, що ви будете готові відповісти на моє питання. Коли ви дивитеся на членів НАТО, як ви думаєте, які країни найбільше будуть блокувати майбутнє членство? Хто найбільше боїться? Я знаю, що деякі країни бояться Росії. Які це країни? І як ми можемо їх переконати, що розширення НАТО саме може дійсно допомогти змінити імперіалістичні амбіції Росії, а не навпаки погіршити ситуацію? Я не знаю, чи це гарна ідея називати поіменно країни, але я думаю, що багато з нас знає, про які країни йде мова, якщо ми говоримо про Німеччину, Францію, чи Нідерланди, чи інші країни. Ми бачимо відкриті дискусії у їхніх парламентах і відкриті дебати їхніх політиків. Ми бачимо, що членство НАТО чи план для Грузії та України, вони не є на часі у їхніх політичних дискусій у парламенті. І, на жаль, зараз уже є доволі широка така домовленість не надавати цей план дій. З іншого боку, було майже так само, коли ми, я маю на увазі Литва, були на шляху до вступу до НАТО. Ситуація була майже такою ж. Але ми стукали в різні двері, і ми залучали різних адвокатів, які б могли, наприклад, Польща чи нордичні країни, наприклад, Данія, дуже багато зробили для того, щоб рухатися вперед і підтримувати нас. І їхній інтерес, звичайно, був доволі високий, зважаючи на нашу географію. І дуже важливо для України бути активними повсюди, особливо в тих країнах, які більш скептично налаштовані. І ми їх знаємо, не треба їх називати зараз. Але з іншого боку, керівництво США теж дуже важливе, тому що для цих країн так само, для того, щоб використовувати таке сильне лідерство тих країн, які найбільш потужними у альянсі НАТО. Дуже дякую, Расо. Я повернуся до вас з іншими питаннями, але зараз перейдемо до пана Іраклія, нашого представника Грузії. Дуже приємно, що ви з нами сьогодні тут. Іраклій, я хотіла почати із питання до вас, що стосується українського та грузинського внеску до трансатлантичної безпеки.
Ми дуже багато вже чули про український внесок до безпеки. Як ви могли визначити внесок Грузії до трансатлантичної безпеки як такий сильний аргумент для майбутнього розширення НАТО? Дуже дякую за те, що запросили мене. Справді дуже це ціную. Мені дуже сумно, що не можу приєднатися до вас у Києві. Це було б чудово. Насправді, коли говориш останнім, вже всі належні моменти були обговорені, але все-таки хочу показати вам певні перспективи з Грузії, Тбілісі, і щодо того, щоб підтримувати саме включення Грузії до НАТО. Звісно, ми будемо про це говорили, це дуже-дуже давно. І також такі колективні оборонні зусилля, які були дуже активні, беручи участь у різних форматах, що стосується такої співпраці. Це дуже важливо для Грузії теж, для того, щоб розвивати свої спроможності, але також і кризовий менеджмент, відповідне кризове залучення, теж частина з цього була і Грузія теж. От буквально за останнє століття і більше того, Грузія теж була на фронті цих внесків. І ми дуже багато допомагаємо, і оскільки ми все-таки невеличка країна, при цьому ми дуже ретельно рухаємося на цьому шляху і платимо дуже високу ціну через агресію Росії. З 2008 року та навіть і раніше Грузія захищає ті самі цінності, на яких засноване саме НАТО, і питання, що ж стане, якщо Грузія і Україна не будуть включені до альянсу у дуже недалеко майбутньому. Я думаю, це те, що вже відбулося в регіоні. Куди у нас буде просто загальне падіння демократії, цінностей, концепції у всьому світі. Але якщо подивитися на регіон, у самому регіоні у нас іде вичищення будь-якого вільного простору. Звісно, це частково те, що робить Росія, це її внутрішня політика, але давайте подивимося на ту ж Білорусь і на всі інші країни, які знаходяться в регіоні. Якщо ви мене спитаєте, і взагалі всі в регіоні дивляться на Грузію та Україну, тому що схоже, що ці країни є на авангарді цієї боротьби, і вони жертвують своїми демократіями. І часом, звісно, буває, що все-таки нам доводиться дуже сильно боротися, але щоб не йти російським шляхом. Тому, я думаю, це велика проблема для того, щоб це зрозуміти. Підтримуючи Грузію і Україну, ви безпосередньо чи опосередково підтримуєте ті тренди, які ви хочете, щоб залишалися в регіоні. І з плином часу ми будемо бачити, що ці винти будуть все більше і більше закручувати у тих просторах, де все-таки є такі хоч трохи надії. Якщо ви мене спитаєте, насправді найбільший внесок, який може зробити зараз Грузія та Україна, це створити ось таку арку стабільності, такий ковчег стабільності навколо ось цього східного флангу НАТО. Коли ми говоримо про Чорноморський план НАТО і про більше залучення, добре, що ми починаємо про це говорити. І насправді це дуже така, це політика така. І Грузія, і Україна можуть надати найкращі можливості в регіоні, якщо говорити про спроможності, якщо говорити про географічне розташування, але також ідеологічну основу того, які саме країни, держави, політичні системи ми хочемо будувати і продовжувати будувати надалі. Тому, я думаю, що це дуже важливі моменти, особливо в цьому контексті. Тому що, звісно, цей контекст насправді каже нам всім, що якщо НАТО хоче бути більш актуальною, і я про це говорю, насправді, дуже багато, дуже часто той критик, що, наприклад, що кажуть, що альянс стає застарілим. Я з тим абсолютно не погоджуюся, звісно, але тим не менше. Це дуже багато разів вже озвучувалося. І я думаю, що для того, щоб створити актуальність і залишатися актуальним у цьому світі, у страшному світі, треба і надалі підтримувати і просувати належні інструменти, які є частиною натівського такого способу мислення. І тому що якщо НАТО не буде серйозно сприймати і серйозно займатися відкриттям політики відкритих дверей в регіоні, які зараз є найбільш актуальним для світу, я думаю, що тоді актуальність самоорганізації дуже сильно зменшиться. І це дуже такі сильні твердження, знову ж таки, вважаючи на те, що відбувається у світі, що відбувається в регіоні. Дуже дякую, Іраклій. У мене ще одне до вас додаткове питання, але також питання
питання і до раси. Тому що сьогоднішня панельна дискусія – це розширення НАТО як інструменту для просування демократії і належного урядування. Але, якщо чесно, я з точки зору Польщі відчуваю, що реальною зміною для нас була підготовка до вступу до Європейського Союзу. Та кількість реформ, перемовин, що велися, які ми всі проходилися, і сам обшир цього процесу були настільки величезними, що нам знадобилося майже 10 років. І я думаю, що це дало нам справжню основу для того, щоб покращити нашу демократію і належне урядування. Що ви обидва, я почну з вас, Іраклі, скажете, що до тих, хто може почати із розширення до ЄС, а потім дивитися на НАТО? Ну, звичайно, знаючи, що розширення ЄС набагато складніше, звісно, і це той процес, який вимагає ще більше реформ підготовки. Іраклі, що ви думаєте про цей аргумент? Тільки як твердження, я не думаю, що це не паралельні завдання. Я думаю, що це можуть бути паралельні шляхи, і я не думаю, що вони якось взаємно виключають одне одному. І я не думаю, що не має бути якоїсь негативної дихотомії або те, або інше. Але з точки зору наших країн, ми, звісно, щасливі, що у нас є угода про асоціацію, з якою ми рухаємося вперед. Ми маємо певні такі переваги, відповідно, із цією угодою. Але так, це успіх. Звичайно, так, це поступовий успіх. І це зближення вимагає часу, трохи більше часу потрібно для того, щоб отримати всі переваги, але ми реально вже їх бачимо, що є така позитивна динаміка, говорячи вже, наприклад, про і торгівлю, і мобільність, і всі-всі аспекти ось цієї мобільності, і освіти, і людської мобільності. Звісно, це створює дуже важливі такі аспекти для того, щоб демократична трансформація Грузії продовжувалася, і це справді так відбувається. Але в той же самий час, як я вже раніше казав, і я повернуся до цього, ЄС, звісно, може надавати дуже важливі елементи м'якої сили, які можуть підвищити і покращити наближення Грузії до Заходу, як таке. Але якщо говорити про безпеку і таку парасольку, то, звісно, саме НАТО – це та організація, ну, якою ми маємо прагнути, тому що ось цей елемент є дуже важливим. Але, як я вже сказав, ми не вважаємо, що тільки НАТО – це ось така тверда сила і інструмент для Грузії чи якась така безпекова парасолька, тому що, звісно, ми вважаємо, що це більше все-таки ідеологічна організація, яка має певні цінності, цінності, до яких ми прагнемо, щоб якось продовжувати з цим наразі надалі працювати. Я думаю, що це не має бути якось взаємно виключати одне одне. Ми можемо продовжувати з цим. Але це дуже коротка відповідь на моє питання. Якби, наприклад, був політичний консенсус на Заході, що так, у нас політика відкритих дверей і ось такий швидкий прохід до ЄС, а потім вже НАТО. Ви погодилися на цього? Ну, ви знаєте, якби я приміряв на себе взуття наших можновладців, якби я був в уряді, де приймають рішення. Я, звісно, на це погодився, тому що наразі в Грузії немає поки що нічого. Я маю бути дуже відвертим тут. Але як та людина, яка все-таки приміряє взуття і тих, хто створює політику, я все-таки думав і про безпекові гарантії, тому що саме вони дуже важливі. Це основа того, як фактично це все може прийти, як ви можете забезпечити власне демократичне майбутнє. Але, на жаль, в нашому сусідстві відбувається все саме так. Так. І коротка відповідь від вас, Расу, тому що ви все-таки в Європейському парламенті. Чи ви вважаєте, що така послідовність спочатку ЄС, потім НАТО реалістична? Чи ви думаєте, що це просто такий аргумент для того, щоб просто прибрати дискусію про потенційне розширення НАТО? Насправді, я вважаю, що членство ЄС – це, звісно, додатковий інструмент. Щодо балканських держав було протилежне, тому що членство в НАТО – це більш політичне рішення. І я думаю, що всі, особливо Грузія, вже готові до натовського членства. І Україна, і Грузія, особливо Грузія. Як мінімум, вони в військовому сенсі готові, тому що я не бачу жодних відмінностей між західно-балканськими країнами, які стали членами НАТО, і Грузією. І справді сьогодні це дуже важливий партнер
НАТО. І, як я розумію, спочатку НАТО, потім ЄС. І потім уже можна буде готуватися до членства в ЄС. Тому що це дуже-дуже довгий шлях, який потрібно ще пройти з усіма реформами. Але з іншого боку, звісно, і більше треба забезпечення, і більше залучення ЄС в економічних, соціальних і інших питаннях. Тому я думаю, що обидва членства дуже важливі для всіх цих країн, так само, як і для нас. Це те ж саме, що сказати, а хто для вас більш важливий, мати чи батько? Звісно, обидва важливі для родини. Тож, це не повна сім'я, коли немає того чи іншого. Так, я абсолютно згодна. Дуже дякую за це. У нас лишилося 25 хвилин, і мені б хотілося залишити питання розширення поки що, тому що ви обидва є експертами з НАТО, ви обидва були в парламентських асамблеях НАТО. Я просто хотіла вас спитати, які у вас очікування, крім, звісно, потенційних обговорень із політики відкритих дверей, які ваші очікування щодо того, щодо саміту наступного тижня? Джо Байден якраз приїздить до Європи, і це дуже-дуже важлива подорож. Він буде в Великій Британії, буде в Брюсселі, він зустрічається з Путіним у Женеві. Як ви думаєте, що відбудеться у саміті НАТО? І як ви думаєте, чи буде питання розширення НАТО частиною його обговорення з Путіним? Чи ви думаєте, що він точно не буде про це говорити? Раса, почнемо із вас. Насправді, мені би не хотілося думати, що Байден буде обговорювати ось це розширення із Путіним, тому що це питання, яке вирішує НАТО. І не те, що вето країни може якось сприяти цьому рішенню. Звісно, ні. І, звичайно, це дуже важливий тиждень наступний буде. Усі ці важливі зустрічі і так далі. Але я не очікую, що Путін буде якимось іншим, чи що Китай якось зміниться і змінить своє ставлення, чи якось по-іншому буде розуміти це. За що нам потрібно зробити? Нам треба, щоб у нас було більше єдності по обидва боки Атлантичного океану. Саме це нам потрібно по обох стратегіях, що стосується Росії та Китаю. Так що ось тут я очікую, що це буде більше спільного розуміння, ніж раніше. Але, знову ж таки, з іншого боку, нам потрібні конкретні кроки. Не тільки гарні фотографії, посмішки і красиві слова для одне одного. Нам потрібно багато чого робити, включно з торговими угодами, і з розширенням НАТО, і східним партнерством для Європейського Союзу особливо. Більше потрібно такого лідерства. І, звичайно, ось ці глобальні. Світ зараз нелегкий. Ось немає достатньо єдності. Для мене це таке найважливіше. Єдність євроатлантичного зв'язку. І тоді я продовжу з іншим питанням. А як ви думаєте, які найбільші виклики для цієї єдності? Тому що, знову ж таки, ми маємо таке чітке зобов'язання президента Штатів щодо гарантії безпеки американських у Європі. І пан президент дуже сильно обстоює НАТО, і так само, як і Європейський Союз. Але де, як на вашу думку, можемо побачити ці виклики для єдності наступного тижня? Де і в наступні місяці? Це ті ж самі виклики, про які я вже згадувала, це Росія, Китай. Обидва ці виклики є дуже важливими. В деяких країнах, у Європейському Союзі, в деяких країнах є, можливо, якесь інше розуміння цього. Я не думаю, що всюди у так званому світі західних демократій всі мають набагато більш реалістичний підхід до Росії та до Китаю, до НАТО. Також вже згадували Китай як супротивник, як виклик, як загрозу.
буквально кілька років тому. Про це не говорили, але сьогодні ситуація інша, і підхід інший, і набагато більш реалістичний. Тим не менше, інструменти, як діяти, стратегія у напрямку до цього, як я вже казала щодо Росії, це досі це все інше. Тому що ми тут говорили про те, що деякі люди бояться Росії. Тож, звісно, це от перше. Для того, щоб зрозуміти, що у нас є дуже багато можливостей, щоб працювати, використовувати ці інструменти і також вірити, що Росія може бути іншою в майбутньому. Якщо хтось, не знаю хто, в одній чи в іншій, я думаю, що там Росія завжди буде такою, як зараз, з автократичним режимом. Ну, звичайно, хтось може і подумає, що необхідно мати діалог, говорити з Путіним, якісь угоди укладати, можливо, обговорювати якісь там питання, які інші інтереси і так далі, і так само, як інтереси навколо відповідних кордонів. І це те, що я б хотіла побачити, щоб поговорити про такі спільні стратегії на майбутнє. Це лідерство і стратегії. Ваші очікування на наступний тиждень, пане Іраклі? А які взагалі очікування Грузії від цього? Ну, звичайно, ми хочемо побачити більше такого, тому що зміни у адміністрації США, прихід Байдена. Байден взагалі є дуже важливим для регіонів. Звісно, є очікування тут у Тбілісі. Я також знаю, що і в Києві буде більше уваги до регіону такого, але при цьому треба бути дуже таким ось відвертим. Як люди сприймаються? Тому що і сприйняття це зміниться, але треба буде дуже чітко розуміти, що є певне сприйняття, що США якось дуже довгий час взагалі не взаємодіяли з регіоном. І, відповідно, для нас це важливо, тому що ми продовжуємо бути стратегічним партнером США і продовжуємо прагнути до членства і бути частиною того світу, де більшість західних країн знаходяться, і де тільки вони себе ідентифікують. І, звісно, це так і є. Ми хочемо побачити більше такого залучення. Звісно, друге питання – це те, що ми хочемо теж бачити таку допомогу. Не тільки в меседжах і повідомленнях, але й в повідомленнях, і в діях. Це дуже-дуже важлива частина. Чому? Тому що Росія інтерпретує це як слабкість. Якщо вони не бачать, якщо якоїсь послідовності у меседжах, якщо вони бачать, що є певна розбитість, вони обожнюють ці різони. Не спробуйте їх експлуатувати, тому що саме тоді вони і будуть діяти. Вони експлуатують ці страхи, ці різони. Якщо вони побачать послідовні меседжі, якщо не буде послідовності у меседжах плюс таких дій, то вони спробують це експлуатувати ще раз. І вони спробують створити такі дуже чіткі меседжі для грузин. Ну, ви знаєте, це все розмови, але ми будемо робити. Так, я згоден, що нам потрібно більше залучення основних гравців тут в регіоні. Нам точно треба побачити більше чіткості, більше послідовності у цих меседжах, але також і дій. І, звісно, це дуже важливі частини, але коли ми все-таки говоримо про саміт і взагалі про політику відкритих дверей, я думаю, що знову ж таки, це вже більше не Росія, ще раз. Так, ми вже досить давно боремося із Росією. Є дуже чітке відчуття ось такого ревіталізації цієї політики. І для нас, для місцевих лідерів громадської думки, нам важливо бачити чіткість. Ми говоримо про 2030 рік, тому що зараз НАТО формує своє майбутнє. Де та політика відкритих дверей? Де сусідське розширення? Чи це буде відбуватись? Які ті очікування, які в нас мають бути? Я думаю, що саме це ті моменти, які реально ми маємо розуміти. І також, але якщо говорити про Байдена і зустрічі з Путіним, я не думаю, що розширення НАТО як таке буде темою їх розмови. Ну точно це не буде основним обговорюванням. Абсолютно. Я впевнена в цьому, що для цього потрібні інші моменти, і це точно не буде основою розмови, але тим не менше, я вважаю, що дуже важливо розуміти, що хто б не говорив із Путіним, чи це буде в сольному режимі, чи це буде
якісь інші в такому багатосторонньому форматі. Має бути певна єдність, має бути єдиний фронт, має бути розуміння у Москві, що є єдине заперечення. І якщо це не буде скомуніковано правильно, якщо не буде проставлено ось такі межі, які б вони не були, я думаю, що тоді зрозуміло, що Росія буде і надалі продовжувати свою діяльність. Тому що уже це вже дуже довго продовжується, і відповідно тепер приходить час, щоб комунікувати правильно. І я також думаю, що зараз справді прийшов до цього часу. Так, тоді я на основі цього поставлю питання до вас обох. Тому що ви якраз дуже багато говорили в минулому про Росію, про Володимира Путіна. Як вважаєте, які його розрахунки, що стосуються адміністрації Байдена? Звісно, ми бачили дуже чіткі такі, декілька тижнів тут у нас було стягнення військ, багато хто це інтерпретував як такий, як таку підготовку до політичних перемовин із Джо Байденом. Що ви думаєте про Кремль? Чи вони, як вони готуються до цієї зустрічі? Які там ідуть обговорення? На вашу думку, чого вони очікують? І що, звісно, ми можемо очікувати? Так, я почну з вас, Іраклі. Я точно думаю, що їхня стратегія весь цей час розділити союзників. Вони будуть продовжувати їх розділяти. Як вони вважають, це має бути зроблено, створювати такі різні плани для різних гравців, для того, щоб виграти час. Тому що вони точно це все бачать. Тому що коли приходить новий президент, звісно, завжди є багато очікувань. І дуже часто вони знають, що ці очікування можуть бути різними і відрізнятися від реальності. І якщо ось так намагаються виграти час, це може допомогти створити більше така гра очікувань. Буде більше розмов, менше результатів. Буде створюватися таке відчуття, що нічого не зміниться, що все буде так само. І так буде і надалі. Тому ж я думаю, що ця частина розділення, вона буде така сама, і вона буде продовжуватись, і буде надалі такому, для того, щоб створити якомога більше ось таких ось розділень всередині трансатлантичної єдності. Ну, насправді, це буде нелегко зробити це все, досягти цього між німцями, між французами. Отже, тобто, ви думаєте, ваші розрахунки зміняться чи ні? Ось ця роль. І насправді я хочу, щоб це була реальність, але давайте подивимося, як це все спрацює. Тому що, будемо чесними, ми побачили вже дуже такі різкі твердження, побачили, як називають, ким там називають Путіна, потім в результаті є такий запит на зустріч. Я розумію, що, звісно, це велика гра, але тим не менше, якось ці всі два моменти працюють разом. І знову ж таки, ми дуже багато чого робимо і багато думаємо, але знову ж таки, ми створюємо нашу реальність і сприйняття цієї реальності. Ми маємо пам'ятати про це. Тобто, які б не були там сприйняття, в певний момент це буде формувати реальність. І після того, як ця реальність вже сформована, дуже важливо із неї вийти за ці межі. Найчастіше це так. Тож я знову ж таки сподіваюся, що ця розмова також буде супроводжуватись реальними діями. І буде гармонія між тим і іншим. Дуже дякую, Расо, знову ж таки, питання вам. Які, на вашу думку, розрахунки Кремля зараз? І як ви інтерпретуєте ось це стягнення військ, яке в нас було на кордонах України кілька тижнів тому? Кремль грає за своєю методичкою. А їхня методичка – це гібридна війна. Розділяти, організовувати свою політику для того, щоб показати світу і людям, що ось цей чоловік, якого назвали вбивцею, насправді він є частиною політичної системи, глобальної політичної системи. І ми знаходимося у дуже складній ситуації. Звичайно, я маю на увазі демократія. Я розумію, що єдина людина, єдиний політик, що який може спробувати поговорити з Путіним, це, звичайно, президент США. Ми бачили, що коли він приїхав до Москви,
із таким відкритим серцем, можна сказати, і намагався якось створити певні нові мости, але цього не відбулося. Отже, побачимо. Але до сьогоднішнього дня, я думаю, що Путіну потрібно більше ніж Байдену ця спільна фотографія в усіх газетах по всьому світу. І також ось це схвалення його режиму, що вони є частиною ось цієї глобальної гри. Я розумію, що це дуже важко, тому що ми маємо певну проблему із цією країною, яка має ядерну зброю. І ось це стягнення військ, воно було якраз для того, щоб показати, налякати європейській частині нашої демократії і також натівським державам, що ось дивіться, ми можемо зробити все, що хочемо. І ніхто не хоче війни, звичайно ж. Ніхто не хоче, щоб була війна. І тому це важко для демократії, бо коли такі політики, я не говорю політики, а все-таки їх неправильно так називати, диктатори, вони грають у цю гру і вони грають у гібридну війну проти демократії, то демократіям нелегко, тому що ми маємо вибори кожні 4 роки. Люди вже втомилися, виснажилися, вони бояться, і не всі, можливо, спроможні зрозуміти, і вони якось кажуть своїм урядам, що треба спробувати вести діалоги з такими диктаторами, спробувати з ним поговорити. Але деякі люди в Литві вже почали говорити про 39-й рік, те, що ми бачимо зараз. Те, що ми бачимо в сьогоднішніх планах. Але може і ні. Може, ми зможемо уникнути такої ситуації, але як на мене, моє останнє сенс речення, що хочу сказати, як я розумію, єдиний правильний спосіб, як ми можемо змінити цю ситуацію, це стримування. Це стримування обох диктаторів. Сьогодні це вони два в одному, Лукашенко і Путін. Вони два в одному, там немає нічого окремого, тому що вони роблять усе разом. Отже, стримування – це правильна політика, але, на жаль, можливо, не всі сьогодні готові до цього у західних країнах. Дякую, Раса, за це. Я думаю, що єдиний плюс поточної ситуації в Білорусі – те, що ми зараз дуже чітко знаємо, хто є хто. Тому що певний час відбувалося певне заперечення. Я не хочу нагадувати цій аудиторії, що Лукашенко був таким чесним посередником на мінських перемовинах. Буквально кілька років тому він сприймався як навіть хтось хороший, навіть проти нього були зняті деякі санкції в 2015 році. Але тепер зрозуміло, якраз сказав, що в нас є два диктатори в цій частині Європи, які працюють рука об руку. І це дуже великий виклик, якщо не найбільший виклик для НАТО. Знаєте, у нас лишилося буквально кілька хвилин, і я хотіла би повернутися до великого питання стратегії до НАТО. НАТО 2030 було складно досить розлогий звіт від багатьох радників для генерального секретаря НАТО. І там чітко сказано в 40 сторінках, які найбільші виклики в наступні 10 років будуть для НАТО. І не дивно, але, звісно, Росія є першим основним викликом, з яким ми стикаємося, але також говориться про дуже багато інших питань у цьому звіті. Є Китай, є гібридна війна, є нові проривні технології, є зміна клімату, є сусідство, є близький схід. От питання до вас, тому що, звісно, цей звіт був таким документом консенсусним, де ми зібрали всі 30 держав-членів і спитали, що є важливим для вас. Як на вашу думку, на чому нам слід зосереджуватися, як НАТО? Але ось, оскільки у нас є так багато потенційних загроз і викликів, чи ви не боїтесь
ось такої недостатньої зосередженості НАТО, оскільки, тому що коли була холодна війна, то, в принципі, фокус був зрозумілий – стримувати Радянський Союз, але тепер дуже багато різних загроз з різних напрямків, які можуть бути незрозумілими, нечіткими, і, знову ж таки, це може бути на шкоду іншим викликам. Ви не боїтеся ось таких забагатьох пріоритетів НАТО в майбутньому? Ну, звичайно ж. Звичайно, традиційні загрози повинні бути першим пріоритетом НАТО, і я переконаний, що так воно і буде. Але я впевнений, що інші загрози теж повинні розглядатися, тому що Росія чітко продемонструвала, що вони планують робити наступні кілька років, і дуже багато країн, якщо ми згадували про Штати, про Німеччину, про Францію, про те, що вони не звертали увагу на певні загрози, і ми повинні розуміти, що гібридна війна, гібридні методи боротьби, вони тут надовго, і нам потрібно про них замислюватися. І я думаю, що наступні кілька років ми будемо бачити більше таких прикладів, а не менше. І я думаю, що є кілька важливих аспектів, як НАТО повинні себе сприймати. Тому що я розумію, що НАТО – це альянс, який об'єднує членів, які мають спільні ресурси, спільне розуміння, але ми повинні розуміти, що наступні 10 років часи будуть нестабільні, непередбачувані. Ми бачили, як все швидко змінюється у світі, і я думаю, що нас чекає така нестабільність, тому я думаю, що планування ресурсів повинно бути базуватися саме на цьому передбаченні. Я знаю, що ваше питання було доволі широким, але я б, звичайно, хотів підкреслити важливість гнучкості і вміння адаптуватися до цієї нестабільності, непередбачуваності. Але я вже згадував, що дуже важливе саме сприйняття. Те, як ми інколи себе презентуємо, це навіть важливіше, ніж то ми є насправді. Давайте бути чесними. Тому я думаю, з цієї точки зору саме так ми повинні працювати. Ми повинні демонструвати єдність і спільні цінності, і відданість цим цінностям. І ці цінності, які зазначені в цьому документі на майбутньому, я думаю, що їх потрібно захищати. І захищати дійсно сильно і пристрасно. І Грузія та Україна готові це робити. Звичайно, ми можемо робити трішки інші внески, але ми готові також ділитися ресурсами, але так само ми можемо надати це спільні цінності і бажання захищати спільні цінності. Дуже дякую. І раз у нас залишається 3,5 хвилини. Питання, знову ж таки, я повторю. Як ми повинні концентруватися на захист від певних загроз? Як має виглядати НАТО у 2030 році? Насправді, документ значно кращої якості, ніж я очікувала, якщо я буду говорити абсолютно чесно. Якщо ми поглянемо на період до 2014 року, насправді, це крок вперед, тому що я пам'ятаю цей період 2008-2012 року, коли я працювала в обороні Литви, тепер абсолютно інше розуміння НАТО, і я вважаю, що НАТО повернулося до своїх коренів, тобто вони концентрується на захисті територій членів НАТО. І я пам'ятаю стратегію 2010 року, яка була прийнята в Лісабоні. І на той час Росія була стратегічним партнером НАТО. Тому я думаю, що зараз зазначений реалістичний підхід
І, можливо, різні країни мають трішки різне розуміння загроз, але зрозуміло, що, наприклад, на півдні Європи загрози відрізняються від моєї країни чи країн на сході. Але я б сказала, що НАТО на правильному шляху, тому що вони повернулися на правильний шлях. Дуже дякую. Я думаю, що це дуже хороший підсумок на завершення нашої дискусії. Ми повинні пам'ятати, що дії Росії в Україні, анексію Криму та Донбасу, але так само ми розуміємо, що попередні дії, якщо ми говоримо про їхні дії в Грузії, вони вибудували більше єдності. І ми говорили про зміни ставлення. І, звичайно, що є можливим і неможливим, коли ми будуємо стосунки з Росією, але так само це допомогло і НАТО чітко зрозуміти свою стратегію. Наприклад, ми бачили війська НАТО та штатів у Центральній Європі, і це, звичайно, наслідок дій Росії, але так само це демонструє єдність Альянсу. На цьому ми можемо завершити нашу панель дискусії про майбутнє України та Грузії в НАТО до 2030 року. Дуже дякую Раса та Іраклі за те, що приєдналися до нас з Брюсселю та Тбілісі. І, звичайно, я хочу подякувати Лорі Купер та Ольги Стефанишині за участь у цій дискусії. І ми сподіваємося, що ми зустрінемося найближчим часом сьогодні та завтра у наших дискусіях. Окрім членства в НАТО, друге важливе геополітичне безпекове питання для України – це «Північний потік-2». І зі мною сьогодні є гість, це Йоган Затхоф, він є членом, чинним депутатом Бундестагу Німеччини, а також є координатором міжсуспільного партнерства з Росією, країнами Центральної Азії та Східного партнерства. Хер Затхоф, thank you so much for joining us today. Thank you for having me. Oh yeah. As I know, you are an energy expert and you're Я знаю, що ви експерт з енергетики. І також з міжнародної політики. Більшість німецьких політиків, включно з вашою партією соціал-демократів, підтримували «Північний потік-2». І ці політики заявляють, що це тільки економічна співпраця між Німеччиною та Росією. І наслідки економічні, наслідки чи політичні наслідки для інших країн, це вони не є ключовими. Як ви знаєте, що Україна сприймає це питання інакше, і ми сприймаємо «Північний потік-2» як зброю проти демократії, не тільки України. Наприклад, нещодавно під час економічного форуму у Петербурзі Володимир Путін заявив, що Україна повинна продемонструвати добру волю щодо транзиту російського газу. Тобто умови в Росії – це продовжувати транзит газу як політичний вибір. І зважаючи на політичну ситуацію у світі, що потрібно зробити на політичній арені Німеччини, щоб зупинити будівництво «Північного потоку-2»? Я б хотів підкреслити, що майбутнє газу та енергетики у Європі зміниться у 2030 році чи 2035 році. У нас буде абсолютно інша ситуація щодо енергетики. І я, як представник соціал-демократів у Німеччині, я хочу підкреслити, що нам потрібно концентруватися на відновлювальні джерела енергії. І саме зелена енергія буде майбутнім енергетики. Я б хотів підкреслити,
саме цю ідею, що це може бути абсолютною альтернативою Північному потоку і 1, і 2. І я думаю, що в Україні є хороший потенціал щодо зеленої енергетики, і також це допоможе демократизації енергетичного сектору, коли багато людей можуть створювати енергію самостійно. Тому я думаю, що варто концентруватися не тільки на Північний потік-2, але так само дуже важливо дивитися на всю систему енергетики. Добре, якщо ми поговоримо про обидві частини цього речення, давайте повернемося все ж до Північного потоку-2. Так, це рішення було прийнято багато років тому, не тільки Німеччини. Це не точка зору, це якої однієї людини, це була домовленість багатьох компаній та країн, і я переконаний, що наступного року нам потрібно буде переконатися, що ми зможемо перейти до зміни нашого енергетичного сектору. Ви все ж дуже дипломатично відповідаєте на всі мої запитання, але ми говоримо про Північний потік-2 та Зелену угоду. Що ми поговоримо більше про це завтра, тому що це буде важливою темою дискусії, але зважаючи, більшість німецьких політиків підтримували Північний потік-2, проте так само багато в німецьких політиків, вони проти військової підтримки, проти Росії. І, звичайно, ми розуміємо, що це все питання дипломатичних переговорів. Але питання, чому Німеччина категорично відмовляється надавати Україні будь-які методи, щоб захистити наших громадян та наших військових. Ми абсолютно переконані, що переговори – це найкращий спосіб. І ми повинні використовувати інші методи краще, ніж надання зброї. І нам потрібний сильний економічний план, де ми можемо боротися за енергоефективність, наприклад. І ми підтримуємо саме взаємодію між Україною та іншими країнами. Я б хотів би підкреслити, що переговори, на мою думку, це найважливіший спосіб, як ми можемо щось змінити у світі. Ми не виробники чи продавці зброї. Ми хочемо переконатися, що є можливість переговорів і мирний спосіб завершення цього конфлікту. Я підтримую абсолютно взаємодію та співпрацю, а проте, на жаль, демократичні підходи не допомогли нам захистити територію України. І ви знаєте, що Україна, навіть якщо зараз почне відновлювати територію України, це все, що займе як мінімум 30 років. Чи можете ви нам допомогти, наприклад, гуманітарну допомогу? Ми не підтримуємо ситуацію на Донбасі, і я, як представник Німеччини, я підтримую, що це велика проблема, нелегальна анексія Криму. Крім цих фактів, все одно нам потрібно знайти основу для переговорів і для мирного вирішення конфлікту в наступні кілька років. І наше завдання – це знаходити можливість для людей знайти спільні точки дотику та працювати разом для вирішення. І я знаю, що це дуже складно, проте, на нашу думку, це єдиний спосіб досягнення миру в Європі. Так, звичайно, переговори – це чудово, але інколи нам треба діяти, коли вони атакують. І моє третє питання. Стосується корупції, тому що це одне з основних питань нашої конференції. І нещодавно боротьба з корупцією та кліптократією – це буде пріоритетом його команди.
Як ви думаєте, наскільки глибоко Німеччина буде долучатися до цього процесу? Я думаю, що боротьба з корупцією – це абсолютно необхідна умова для побудови країни і, звичайно, для того, щоб будувати східне партнерство, але навіть за рамками цього я бачу різні рухи в Україні проти корупції, і я думаю, що це правильний шлях. І ми підтримуємо Україну на цьому шляху. Верховенство права, звичайно, дуже важливо. Мене часто запитують, як можна принести міжнародні інвестиції до України. І моє перша відповідь – це верховенство права. Щоб інвестори могли сказати, що так, я розумію закони, і я розумію, що я не втрачу свої інвестиції в цій країні. І, звичайно, верховенство права буде боротися з корупцією, тому ви на правильному шляху. Але як щодо самої Німеччини? Чи маєте ви достатньо інструментів законодавчих чи адміністративних інструментів для того, щоб боротися з корупцією з власній країні? English is not my mother tongue, but так, вибачте, можливо, я перефразую моє питання. Тобто розкажіть нам про інструменти Німеччини для того, щоб боротися з клептократією всередині вашої країни. Так, я неправильно зрозумів ваше питання. У нас дійсно дуже є такі складні системи, які ми використовуємо для того, щоб боротися із корупцією. І ми намагаємося добре платити держслужбовцям для того, щоб їм не потрібно шукати було додаткові шляхи для того, щоб прогодувати свою сім'ю. І, звичайно, у нас є доволі такі сильні структури, які б могли попередити корупцію. І я ніс відповідальність за встановлення цих систем в Україні, і я повинен пояснювати людей, чому, наприклад, я вирішував підтримати співпрацю з однією компанією, а не з іншою. І ці рішення не було легко приймати. Тобто прозорість абсолютно необхідна. Так, це дійсно дуже важливо. І завтра ми будемо говорити про роботу у містах і як це може працювати, як ця боротьба може відбуватися на рівні міст. Дуже дякую за вашу участь, і ми сподіваємося на найкращий розвиток нашої розмови про Північний потік 2 із Німеччини. Хочеться перейти нарешті до м'якої сили мистецтва. І в сусідній студії зі мною вже розташувався легендарний гурт Гоа, який нещодавно дуже успішно представив нашу країну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Хоча за голосуванням це не була перемога, але це перемога, принаймні, для наших сердець, і це перемога в глядацькому голосуванні. Друге місце – це «Almost There». І вже після конкурсу пісня українського гурту Гоа зайняла перше місце в рейтингу світових трендів Spotify. Це перша україномовна пісня, яка потрапила до найпопулярнішого світового тижневого чарту Billboard. І, до речі, «Шум» – це ще й перша пісня, яка українською мовою зазвучала на майданчику конкурсу Євробачення. То що, пошумімо?